Всім привіт! Ви на каналі Пшеукраїнець. Мене звати Макс. Це моє друге відео на YouTube. Хочу вам сьогодні показати, якого монстра мені механіки, українські механіки в польському місті відновили. Точніше, оживили. Хоча ті, хто мене дивляться на тіктокі, хто знає Пшеукраїнця з тіктоку, ті, певно, що бачили, якого монстра я віддав на оживлення. Не знаю, я ту машину перед оживленням, точніше, її не треба було оживляти. Я її виставив на продаж, я її не дуже хотів продавати, я її виставив на продаж. Вона їздила своїм ходом, все нормально, потім приїхали одні покупці, вона не завелась, вони поїхали, вона завелась без питань. Потім приїхали другі покупці, вона знову не завелась. Потім я її не чіпав, машина була на плацу, і все, що я зробив, це я витягнув з неї акумулятор. Потім вставили акумулятор, коли приїхали до механіків. І що ви думаєте? Вона без питань завелась. Але чому я говорю, що на оживлення? Тому що там дійсно є що робити по машині, по проводці, по регулювання клапанів. Коротше, дуже багато таких мелких нюансів, щоб ця машина мені приносила насолоду. Коротше, приїхав я вже на місце, машина вже стоїть на вулиці, я вам зараз її показувати не буду. Зараз вам покажу оцих хлопців, цих механіків, які вже на мене чекають. Приїхали ми до хлопців з міста Бєльсько-Бяла, Віраж Авто. Привітайтеся. День добрий. Я їм ще не показував, що зробили з моєю машиною. Пішли заводити. Так, ще один механік. Доброго дня. Пішли заводити. Зараз покажу, якого крокодила мені оживили. Тому що скрізь по Польщі говорять, що «Та куди? Забіж ten самохід, він już не жиє». А саме оцей механік сказав, що тут потенціалу більше, ніж в нових автомобілях. А це саме Лада Нива. Так, подивимося. Викинули. Тут була замонтована газова інсталяція. Її хлопці вирізали к їбіній матері. Дивимося, який запуск. Послухаємо, подожди, я зараз включу, чи поставлю мікрофон під сам мотор. Давай, заводь. Не їбане? Блядь. Оце хорошо, що я знімаю. Оце, блядь, хорошо, що я знімаю. Ви бачили, що тільки що він просто чуть свою ж Ауді, яка стоїть перед Нівою, просто чуть не роз'їбашив. Чекай. Тільки з передачі зніми. Все, глянь. Мурчить і шепче, блядь. Так, а ну дайте я проїду, стой, дай я... На, держи. Я мікрофон візьму, а ти держи камеру. Закрий капот, Ден. Що свої перші враження, чи є в неї мощність, чи нема. Бо камера пише звук отсюда, поняв? Ніхуя собі вона підриває. Вона взагалі не їхала. Вона взагалі не їхала. Тут, якщо б зараз була повністю нормальна підвеска... Понижена, значит, совсем выбрали. Ну, ты раздатку пониженную поставь, она будет выпрыгивать. Ебать, а ну... Держись. Ебать! Що тут происходит, блядь? Та ви що, блядь? Це жесть, вона просто випригує з трусів. Хо, блядь. Я хуєю. Єбать. Чувак, я не знаю, чи мої коментарі пропустить YouTube. Ну, блядь, я тут в ахуї зараз. Чекай. Я хуєю, глянь. Ну, а на моторе можно реально монетку ставить. Блядь, ну це, конечно, жесть. Мотор робить лучше, ніж в мене в Т6, блядь. Так що, товариші, ми погнали з Ромчиком на розборку. Залітайте, Віраж Авто, хто любить 4х4, хто любить джипи, хто любить ніви, залітайте, запрошуємо. Але вони будуть переїжджати, а це про це потім. Это да, но... Не, ну так хуєвасто, тому що їй, блядь, 30 лет, нахуй. І дуже неізвісно, як ця машина експлуатувалась, понимаєш? Ця ж машина теж, вона, ну, вряд ли на ній, блядь, в костел їздили, не? Однозначно. Но и тем не менее то, что было... А ну, Дениска, покажеш со сторони теж, як вона випригує, блядь? Она реально подпрыгивает аж вверх. Ну.
Просто тачка, ну, блядь, огонь. Гля, як він плавненько поїхав на ній. Ого, блядь. Вона тупо на місці горне. Я говорю, что она будет буксовать. Вот такая должна быть настройка мотора, блядь. Вот так должна быть приготовлена машина на оффроуд. Правда, еще подвеску надо сделать, чтобы, блядь, не тарабанило. Легко подварить и подвеску сделать, и будет вообще великолепно. Что ты сказал? Я говорю, еще сделать немножко подвеску и подварить, усилить кузов, и будет великолепно. Ага. И еще надо сноркель соединить с воздуховодом, да, потому что я так в болото як поеду, бля, я її утоплю. Бля, она тупо ровненько работает. А проводку мені всю поперематували, гляньте, тут такі шмурдяки висіли, блядь, сікеля. А проводка вся перемотана. Ебать, ну мотор работает як в нормальной машине. Що? Еще клапана перерегулировала. Та я не знаю, чи клапана надо регулировать уже чи ні, но вона, блядь. Ну охуенно. Мені от час, от этого я вам скажу, хватает, блядь. Да, но все, что на зацикую сознательно жизнь не видела, так это настоящих нормальных свечей. Стоят иридиевые свечи, которые Понимаешь? в таком качестве исполнены. Тут була така движуха, що чоловік, поляк, який владів от этой Нивою, він думав, що оригінальні ладовські свічі, вони заєбісь, типа. А на І він самом пхав, деле нет. да, і він пхав вот этот автомобіль ладовський свічі, блядь, він думав, що от эти всі запчасті, вони, блядь, охуїтельні, типа, поняв, тому що вони оригінальні. А оригінальні він, скоріше всього, покупав не нові, а ще й беушні. Тому що не всі знають про этот сайт, що я тобі казав, Якарс, типа, поняв. Що, поїхали по коробку? Поехали по коробку. Короче, Может, чуть дальше проехать возле гаража. ага. А что такое? Короче, приехали на разборку. Приехали по сцеплению. Сцепление нам обошлось в 200 злотих со съемом. Це при условии, що ми привеземо свою коробку стару. І зараз нам дадуть нашу коробочку. Идем смотреть. Все, такая вот разборочка открылась недавно. И мы приехали взять на пыжика, на каприка. Добрий. Ось вона. Подійшло? А все, ми привезли стару і взяли нову. Ну як нову стару. Ну він же ж казав, там ще Toyota яка-то должна впригуй. Toyota должна була ще яка-то бути. Короче, коробка у нас. Пани механіки будуть сьогодні вже ставити на ход Peugeot 206 CC. Машина уже продана, но ще не сделана, блядь. Самый лучший уклад, скажи. Ну. Клиент уже нашелся. Нужно было в машине поменять сцепу. Оказалось, что пришел звездец коробки. Рома еще, блядь, мені дзвонить. Послухайте, це, блядь, прикол. Це я аж, блядь, рознервничався. Я вийшов від зубного, заплатив 1500 злотих, блядь, за зубик. І дзвонить мені Рома, каже: Макс, тут така херня. Каже, тут не тільки сцепі пізда, каже, тут пізда коробки. Я єбать. А я, ще на нервах, вот это отходы от наркоза, блядь. Говорю, єбать, і що ж делать? Він каже, надо по розборкам искать. Говорю, блядь, ти, типа, дивився, по чому вони? Він каже, да, дивився, каже, по 200-300 злотих. Я говорю, ти дебіл, блядь. Я говорю, ти дебіл, блядь. Зачем ти заставляєш старого чоловіка нервничать, блядь? А він сміється, каже, що ж надо позайобувати. Ну. А там и за коробки передач, то что на первичном вале сальник потек, получается, что испортило само дисциплине. Короче, неисправна коробка спровоцировала еще неисправность сцепления. А все почему? Я никого не хочу
обижать, оскорблять, фамильярничать як-то, і либо же будь сексистом, чи сексистом, блядь. Ну, їздила цією машиною 3 роки дівчинка. І дівчинка казала, що у мене бібіка працює, що все хорошо, нужно тільки зробити задню балку. А там по факту з задньою балкою не сама большая, блядь, проблема. Потому що, як я говорю, вже, блядь, і коробка прилетіла, і сцепа. І це ми ще не перетрасували всю підвіску, тому що, судя по всьому, там сайлентблоки всі би не мішало поміняти по кругу, не, Ром? Совершенно верно. Особенно задний, на балке. Ну да, потому що ти ж... І замітив, як у дівчат в основному, завжди права сторона, все по правій стороні. А чого? Тому що вони своєю стороною бояться в'їхати в яму, а виїжджають завжди правою стороною. От і откуда береться несиметричний ізнос запчастей автомобіля. Це у Течика така проблема з цією ручкою. Коротше, Деня, коробка на місці, коробка підходить по сцепленню. Все панове, покажи сцепление. Потому что будет пиздец, что бэушные купили, блядь. Коробка бэушная, сцепление бэушное. Гляньте, такий Ромка маленький, но сильный. Так, а куда ж? Покажу вам, куда йде вот это сцепление. Я им тут своими грузами весь плат заставил. Вот это тоже моя машина на ремонт. И все, собственно, Peugeot 206 CC со снятой сейчас коробкой. Без сцепления, без ни хрена, воно дырки внутри. Но сегодня вона уже буде на ходу, милашка. И завтра, я думаю, хозяин буде уже радоваться езде с открытой крышей. Правда, в таку погоду, як сейчас, то особо не поїздиш з відкритою кришею, но все равно. А у мене, скажу вам так, у мене на цей випуск, наверное, все. Дальше будемо вам знімати ще про Ниву. Також в мене ось ще на ремонті льох мотор. Це буде, мабуть, в одному із слідуючих відео я розкажу, як і що льох мотор, і скільки обійшовся мотор, заміна і всі діла. Тож у мене все. Всім приємного просмотру. Спасибо за просмотр, точніше не так, я це все виріжу, скажу так. Тож у мене все. Спасибо за просмотр. Ставте лайки, підписуйтесь.